Вечірня музична школа представляє. А зараз на сцену я запрошую легенду української естради, товариша нашої школи, співака, учасника легендарного гурту «Явір», лауреата Шевченківської премії, народного артиста України Олеся Харченка. Зелене жито ще ось, тут зібрався рід наш увесь. Зелене жито зелене, рушні гості у мене. А решта я хата всім мала, бо вся родинка прийшла. На сцені народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Олесь Харченко. Ваші оплески. Мої рідні земляки, бо я тут зовсім недалеко, і Шевченко, і Кирило Стеценко, і Нечуй Левицький. Ми всі земляки, бо я там за 7 кілометрів, ну, не чуй, правда, там за 11 стеблів. І хочу почати свій виступ піснею. Відомого нашого поета, якого московська влада вбила в 27 років. Не дала йому, але це, як казав Олесь Гончар, це був би наш другий Тарас Шевченко. Отже, Василь Симоненко, Анатолій Пашкевич, виростеш ти, сину. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть прилітати очі материнські. І білява хата за тобою завше будуть прилітати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть тугою прощання. Душу залоскочуть, можна вибрати друга та по духу брата, та не можна рідну матір вибирати, можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна тільки батьківщину.
не можна не проспівати пісню, яка актуальна, особливо сьогодні, але я її співаю більше 40 років. Це пісня української повстанської армії про трьох братів. Ой, там у лузі, при дорозі, червоні ружі зацвіли. Ой, там три браття молодії за Україну полягли. Ой, там три браття молодії за Україну полягли. Їх було троє, тільки троє, мали гранати і папашки. Вони не знали, що других зрадив катам червоної Москви. Вони не знали, що других зрадив катам червоної Москви. Хати боївку обступили, кричать бандери, руки вверх. Хтось крикнув: «Слава! Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть!» І три брати поцілувались, ніхто пощади не просив. І там гранати більше не рвались, і скоростріл більше не строчив. І там гранати більше не рвались, і скоростріл більше не строчив. Ой, там у лузі, при дорозі, червоні ружі зацвіли. Ой, там три браття молодії за Україну полягли. Ой, там три браття молодії за Україну полягли. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Вона викликала й на 95-річчя коледжу. Пані Семененко, я вам дуже дякую. І на 100-річчя, яке було от недавно. Хай ваш коледж виховує справжніх синів і дочок України і славить нашу землю, землю Шевченка по всіх усюдах. Кирило Стеценко, обрядова пісня, яка звучить в Коляду, але я хочу, щоб сьогодні Стеценко прозвучав у школі Стеценка. Це «Ходив-походив». Ходив-походив місяць по небу,
Славен єси, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Кличе, покличе зорю собою, славен єси, славен єси, наш милий Боже. Ой, ходім, ходім, кличе до нього, кличе до нього. Хто в домі господар, подумайте всі. А що у дому, пан господар? Славен єси, славен єси, наш милий Боже, наш милий Боже. На сцену я запрошую ансамбль викладачів Київської вечірньої музичної школи номер 1 імені Кирила Стеценка «Фіоритура». Керівник Юлія Лисенко. Обробка Дмитра Копцева, українська народна пісня «Гей, соколи». Thank you.
У виконанні ансамблю «Фіоритура» прозвучить колорол, композитор Олександр Солов'яненко. Щоб звеселити трішечки публіку, для вас звучить обробка Куряного «Весільна полька». Ансамблю «Фіоритура» звучить відомий твір Дюка Елінгтона та Хуана Тізола «Караван». Thank you.
Наостанок ансамбль викладачів «Фіоритура» зіграє композицію, яку написав наш друг, баяніст Миколаївської філармонії Володимир Василенко. Нам за честь виконувати його твори. Отже, обробка Володимира Василенка «Херсонський козачок». Наша київська вечірня музична школа.